Одного дня Крістіна Рейс з Нью-Йорка знайшла у себе вдома маленьке білчення. Воно було сліпе та беззахисне і вміщувалося у горіхову шкаролупку, ніби дюймовочка. На те, щоб виходити білку, Крістіна та її чоловік Майкл витратили 2,5 роки та $10,000. Зараз білка мало чим нагадує дюймовочку. Має гарний апетит, залюбки дивиться телевізор та ніжиться на дивані. Подружжя впевнено, тваринка вартує кожного цента, витраченого на неї. Кожне маленьке життя велике для того, хто ним керує.